Всім привіт! У найближчі 15 хвилин пропонуємо нашим телеглядачам дізнатися про новини годиського спорту. Сьогодні у програмі юрмінська веслувальниця Анастасія Тодорова здобула четверту для Одеської області ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо. Регбійний клуб «Кредо 1963» святкує успіх на власному полі у матчі другого туру чемпіонату України в Суперлігі проти Київського політехніка. Збірну команду Одеси з регбі-15 громить регбійний клуб «Дніпро» у стартовому турі чемпіонату вищої ліги. Одеський «Чорноморець» в компенсований час перемагає у себе вдома Житомирське «Полісся». А тепер про ці події докладніше. Южнінська спортсменка Анастасія Тодорова стала четвертою представницею від Одеської області, яка виступить на Олімпійських іграх в Токіо. Цього права 27-річна веслувальниця, яка представляє ФСК «Хімік» та ФСО «Динамо», добилася на змаганнях Кубку України, який триває в Дніпрі, вдало виступивши на дистанціях 500 та 200 метрів. В першому з видів вона показала другий результат, а в спринті завоювала бронзову медаль, що у суми принесло їй другий сумарний результат. Право участі в Олімпійських іграх, де збірна України мала 5 квот в двох видах програми – четвірка 500 метрів та двійка 500 метрів – також завоювали ще 4 спортсменки, які увійшли в п'ятірку кращих за цим показником. А саме Марія Пов з Луцька, полтавчанки Людмила Кукліновська та Марія Кічасова з Корік, а також киянка Юлія Юрійчук. Ще одна полтавчанка Діана Танько стала запасною олімпійською збірною. Хороше відчуття, можна видихнути і вже така спокійствие такое на душе. І, звісно, моя задача була попасть в олімпійську команду. Я це зробила, я дуже рада. Скільки хвилюючи був сьогоднішній день? Сьогоднішній день був спокійний, ніж вчора. Вчора був перший старт сезону і такий, ну, основний і найголовніший для мене. Тому що 500 метрів дуже така для мене тяжелее дистанція дається. И вчера был волнительный день, и я, конечно, на финише просто рада была, что этот день закончился, и что он удачно закончился. Сегодня спокойнее, главное было как раз подойти спокойно и сделать просто свою работу, стартануть и доехать до финиша. Кому хотіла би подякувати за свою другу Олимпиаду? Конечно, каждый внес вклад в этот результат, потому что меня окружает большая команда, и это спорт, клуб «Динамо», это ФСК «Химик», Сергей Александрович Чернышов, это родные и близкие, конечно же, тренера, весь штаб сборной Украины, это тренера, массажисты, это медперсонал, они все приложили вклад, усилия в наш сьогоднішній результат. Ну і в моїй частності, звісно. Нагадаємо, що до успіху Анастасії Тодорової Одеська область вже мала 3 олімпійські ліцензії. Право виступити в Токіо 2020 воювали майстер стендової стрільби Ірина Маловичко, важкоатлетка Анастасія Лисенко і каратистка Анжеліка Терлюга. Десятого квітня другу перемогу в чемпіонаті України серед чоловічих команд Суперліги здобув одеський регбійний клуб «Кредо 1963». В цей святковий для нашого міста день підопічний Дмитра Федишина на своєму полі приймали Київський політехнік, який після декількох років відсутності повернувся у вітчизняну еліту. У мене була інформація, що вони добре готувалися підготовительний період, що у них дуже хороша об'єктивна молода команда. Ребята очень хорошо подготовлены, видно физически, технически, действуют хорошо без мяча, и у них присутствует такое, знаете, злость и агрессия. Для господарів цей матч розпочався доволі вдало. А вже на другій хвилині вдалий штрафний у виконанні Миколи Дляргієва вивів одеситів вперед 3-0, після чого ще через 10 хвилин віце-чемпіон України зміцнив свою перевагу вдалою спробою від Євгенія Заливського 8-0. Втім, розвинути свій успіх у першому таймі фавориту цього протистояння не вдалося. Згодом киянам вдалося повністю вирівняти гру та гідно відповісти своєму грізному супернику. Успішна спроба на 28-й хвилині від Ростислава Кутраня в сукупності з результативним штрафним вже у компенсований час у виконанні Дениса Азанова звели на нібець всі зусилля одеського клубу 8-8. Перший тайм був немножко тяжеловат, но это не только потому, что
там мы хорошо готовимся, но это еще и соперники хорошо готовятся. Соответственно, они на нас настроились и дали нам хорошую игру. То есть, ну и мы к этому тоже были готовы. Поэтому, то есть, знаете, это как, когда идет сильная атака, это не значит, что хорошая защита, она будет, ну, всегда суперуспешной. Нет. Ну, иногда приходится вот так вот побороться в стационарах. То есть, ну, потому что, опять же, соперник сильний. Доволі потужно підопічні Дмитра Федишина розпочали і другу половину цього матчу. Швидка спроба від Романа Кулаківського та ще 5 залікових балів від Руслана Безуглого знову дозволили кредовцям трохи відірватися від свого суперника у рахунку 18-8. Але таке становище речей для одеситів знову було тимчасовим. Занос м'яча на 63-й хвилині від киянина Сергія Лютого, підкріплений реалізацією Дениса Азанова, знову повернув у гру інтригу та скоротив відставання політехнікам до 3 очок 18-15. Ми підняли Суперлігу, і настрій у нас на цей сезон дуже серйозний. Ми дійсно приложили дуже багато зусиль в цей підготовчий період для того, щоб команда була цікавіше, щоб ребята є достатньо кількість ігроків. Тренируемся, и задачи у нас, ну, максимальные, я скажу, что на этот сезон. Ехали сюда мы, ну, выигрывать. Але претендувати на щось більше в цьому матчі одеська команда своєму опоненту не дозволила. У наступні 6 хвилин кредовці здійснили справжній переможний спурт. Штрафний від Миколи Делергієва, спроба Івана Суркова та реалізація від того ж Делергієва повернули одеситам комфортну, як по такій грі, перевагу 28-15. А автором останнього штриха в цьому матчі став Максим Котляров, який встановив остаточний рахунок у зустрічі 33-15 на користь одеського регіону. Клубу «Кредо» 19-63. Установку парни абсолютно выполнили во втором тайме. В первом тайме игроки присматривались, притирались друг к другу. Мы, к сожалению, сделали определенные замены, которые влияют на общую организацию игры. Но в целом я игрой доволен. Игроки добавляют, игроки берут на себя больше инициативу. Ну, мне абсолютно игра второго тайма, ну, удовлетворилась. Первый тайм реально был очень, он понравился как нам, тренерам, понравился, уверен, зрителям. И ребята по максимуму выложились. Я думаю, что и очень была большая надежда, что во втором тайме достаточно хорошая была скамейка запасных, которые должны были выйти и добавить немножко, но... Скорее всего, у Одессы оказались замены немножко лучше, чем у нас. И поэтому начались провалы, которые привели к такому результату. Дві поспіль перемоги на старті нового сезону дозволили регбійному клубу «Кредо 1963» очолити турнірну таблицю Суперліги. Правда, не всі команди встигли зіграти однакову кількість матчів. Відзначимо, що свій наступний матч чемпіонату України підопічні Дмитра Федишина також проведуть в рідній Одесі. Однак вже в статусі гостей, оскільки суперником кредовців стане інша команда, яка представляє Південну Пальміру – регбійний клуб «Політехнік». Ми завжди вважаємо своїх суперників. То есть любой соперник для нас – это сильный соперник, с которым надо считаться, потому что если мы будем выходить, как скажем, налегке, то мы будем проигрывать. А так мы с каждым соперником считаемся, мы уважаем его и уважаем его силы. То есть у нас каждый соперник – это вот как, допустим, не знаю, мы выходим как против Новой Зеландии. То есть мы настраиваемся всегда на серьезную игру. Мы не выходим никогда налегке, ну, неважно, какой соперник. То есть поэтому и Политехник для нас, и Киевский суровый соперник, и Одесский суровый соперник. Перше офіційне обласне регбійне дерби в цьому сезоні заплановано на суботу, 17 квітня. У неділю, 11 квітня, внутрішній регбійний сезон відкрився і у вищій чоловічій лізі національного чемпіонату. Тут вся наша увага, як і в минулому році, буде прикута до виступів збірної команди Одеси, яка є фарм-клубом нашого головного клубу «Кредо» та сформована з кращих та найбільш перспективних вихованців одеських клубів та шкіл. Суперником юних одеситів в першому турі став регбійний клуб «Дніпро» з однойменного міста. Нагадаємо, що в 2020 році підопічні Миколи Делергієва та Романа Кулаківського
Івано-Франківського стали авторами справжнього фурору у вищій лізі, виграв регулярну частину чемпіонату та посівши підсумкове друге місце після додаткового фінального матчу із Київським політехніком. Тому і в новому сезоні ми вправі чекати від наших хлопців максимально можливого результату. У нас не стоїть задача крові з носа там виграти ту вищу лігу. Ну, понятно, що ребята увиділи в прошлом году, що це якби по силам і. Как тренер я тоже не буду обманывать всех. Я тоже и спортсмен, и я, конечно, хотел бы выиграть эту высшую лигу. Но прежде всего, чтобы эти ребята почувствовали, что они на самом деле стоят этого. Первое место они в прошлом году в регулярке, да, выиграли. Я надеюсь, в этом году мы будем также стараться идти. Гру проти команди з берегів Дніпра збірна Одеси провела на високому рівні. В першому таймі наші хлопці відзначилися відразу чотирма успішними спробами, авторами яких стали Максим Катляров, Данило Гербей, Віталій Подуст та Андрій Протас, а також однією реалізацією в виконанні Віталія Подуста. Суперник на це відповів двома точними ударами зі штрафного виконання Миколи Лозового. 22-6. Зборна Одеси, ребят 2004-2003-2002 року, которые пока по возрасту своему не все могут принимать участие в командах Суперлиги, поэтому эта команда создана для того, чтобы они не растерялись, а получили всю игровую практику, чтобы были готовы играть дальше на более уже высоком уровне. То есть, прежде всего, наша задача, чтобы они здесь получили игровую практику. А ось вже в другому таймі очки в цьому матчі набирала лише одна команда – збірна Одеси, яка майже в два рази перевершила свої ж показники першої половини поєдинку. До свого активу підопічні Миколи Дієргієва та Романа Кулаківського додали ще 6 вдалих спроб та 4 реалізації від Віталія Подуста. Авторами заносів м'яча стали Валерій Кушнір, Іван Чернишов, Максим Подоусов, Олександр Степенко, Владислав Негру та Георгій Львов. Все це привело до переконливої перемоги збірної команди Одеси за рахунком 66. Результатом довольны, игрой тоже, в принципе, мы довольны, хотя у нас не получилось такой сделать тренировочный процесс, как бы мы хотели в плане из-за этой пандемии, потому что ребятам тяжело сюда добираться вечером, автобус ездят, еще Ивановский мост перекрыт. В принципе, мы подпустили в этой игре уже пару ребят 2004 года рождения. Ну, нам понравилось. Ребята выложились, как бы они чуть были такие поначалу растерянные, но собрались, и результатом и качеством игры мы довольны остались. Наступним суперником збірної Одеси стане столичний колектив Rebels. Згідно з календарем, цей матч повинен відбутися 25 квітня в Києві. І наостанок по традиції поговоримо про новини одеського футболу. Суботу, 10 квітня, в чемпіонаті України серед команд першої ліги були зіграні матчі 21-го туру. Цього дня одеський Чорноморець на стадіоні в парку імені Тараса Шевченка приймав Житомирське Полісся. Рахунок у цій зустрічі був відкритий на 30-й хвилині. Добре розіграна комбінація Кор-Кішко-Кравченка-Мельничук завершилася влучним ударом останнього з 12 метрів у дальній нижній кут воріт 1-0. У середині другої 45-ї хвилинки Полісся зуміло зрівняти рахунок. Грицюк прийняв м'яч на голову у вратарській і пробив Романа Підкітку з 3 метрів 1-1. Незважаючи ні на що, моряки продовжили шукати свого шансу на половині поля Полісся і в кінцівці матчу були винагороджені за свою наполегливість. На 90-й хвилині за фол проти Вадима Мащенко ворота футболістів з Житомиру був призначений пенальті, який з другої спроби реалізував Дмитро Кортішко, який і приніс чорноморцю важку перемогу за рахунком 2-1. Успіх у цій грі дозволив морякам зміцнити свою поточну другу сходинку в турнірній таблиці. Наразі у команди Олексія Антонова 44 залікових бали після 21 проведеної зустрічі. В наступному турі, який відбудеться вже в четвер 16 квітня, на одеську команду чекає гостьовий візит до міста Кременчук, де базується місцева команда «Кремінь». На цьому наш черговий випуск тижневика підійшов до свого завершення. Дякуємо всім за увагу та на все добре!